Слава Україні! Розпочалась 472-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Уночі 10 червня ворог завдав удару по одному з оперативних аеродромів на Полтавщині балістичними та крилатими ракетами типу Іскандер, а також ударними БПЛА іранського виробництва. Також атаковано Одеську та Харківську області крилатими ракетами наземного базування та ударними дронами відповідно. Атака тривала з 23-ї години ночі 9 червня по 5 годину ранку 10 червня 2023 року. Усього по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах з північного та південного напрямків випущено 8 ракет наземного базування різних типів та 35 ударних БПЛА іранського виробництва типу шахет з району східного узбережжя Азовського моря. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено дві крилаті ракети та 20 ударних дронів шахет. Протягом минулої доби противник завдав вісім ракетних та 74 авіаційних удари. Здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На превеликий жаль є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зруйновано та пошкоджено лікарню у місті Гуляйполе. Приватні житлові будинки міста Звягель Житомирської області пошкоджено будинок культури в Очакові Миколаївської області та інша цивільна інфраструктура в Одеській області. Імовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишаються високою. Противник зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби на зазначеній ділянці фронту відбулось 34 бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін на Сіверському та Слобожанському напрямках. Противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах, посилює склад угрупування прикриття кордону за рахунок підрозділів територіальних військ. Протягом минулої доби ворог завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Бударки Харківської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів: Карповичі, Леонівка, Грем'яч, Бояролежачі, Соснівка, Чернігівської області, Хлібороб, Сорокине, Іскрівщина, Нескучне, Волфене, Павлівське, Юнаківка, Миропілля, Мезенівка, Славгород та Велика Писарівка Сумської області. А також понад 20 населених пунктів на Харківщині. Серед них Басове, ветеринарне, Висока Яруга, Ізбицьке, Верхня Писарівка, Дмитрівка, Гатище, Вовчанськ, Бочкове, Бударки та землянки на Харківщині. На кубінському напрямку противник завдав авіаційного удару по Котлярівці Харківської області та Стельмахівці на Луганщині. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали. Дворічна Масютівка, Лиман-Перший, Кислівка, Табаївка, Берестове, Харківської області та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Білогорівки та Веселого. Завдав авіаційного удару по населених пунктах Невське, Луганської області та Ямполівка, Дронівка, Сіверськ, Спірне, Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка, Луганської області. Таторське, Діброва, Верхньокам'янське, Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Богданівки. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару поблизу населених пунктів Курдюмівка, Білогора і Торецьк. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів: Званівка, Никифорівка, Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Калинівка, Іванівське, Білогора, Дружба, Торецьк. Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник здійснив невдалу спробу наступу неподалік Сєвєрного. Завдав авіаційних ударів в районі Васильівки, Пермомайського та Невельського Донецької області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новодонецьке, Бердичі, Авдіївка, Водяне, Невельське і Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. Противник зазнав втрат в той же час. Ворог здійснив артилерійські обстріли в районі населених пунктів: Георгіївка, Мар'їнка, Острівське, Курахове, Дачне, Побєда, Новомихайлівка, Катеринівка Донецької області. На шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Великої Новосілки та Благодатного. Здійснив обстріли населених пунктів: Вугледар, Шахтарське, Новоукраїнка, Золота Нива та Нескучне Донецької області. На запорізькому та херсонському напрямках противник обороняється. Завдав авіаційних ударів в районах Времівки, Новосілки, Новополя Донецької області та Ольгівського Гуляйполя і Степового на Запоріжжі. Здійснив артилерійські обстріли понад 40 населених пунктів. Серед них Времівка, Вільне поле Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Малі Щербаки, Кам'янське та Жереб'янки Запорізької області. Марганець, Нікополь, Дніпропетровської області, Тягінка Херсонської області та місто Херсон у населених пунктах тимчасово захопленої частини Херсонської області. Російські окупанти продовжують використовувати наслідки скоєного ними злочину у своїх цілях. Зокрема, дозволяють евакуацію із затоплених населених пунктів тільки людям з російськими паспортами. Також окупанти силоміць виганяють з власних вцілілих помешкань цивільних людей з метою розміщення в них військовослужбовців російських окупаційних військ. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу та два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили чотири пункти управління. Шість районів зосередження живої сили озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів та п'ять артилерійських підрозділів противника на вогневих позиціях. Загалом українські воїни ліквідували 890 російських окупантів, знищили 8 танків, 7 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, одну РСЗВ, три засоби ППО, 16 БПЛА оперативно-тактичного рівня. 5 крилатих ракет, 18 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у збройні сили України. Ми переможемо. Слава Україні!